Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України. На цьому тижні якось так швиденько проскочила тема турнела Лавруші до Туреччини, а висновки з цієї події в мене є для вас. Тож, по-перше, про візит, про його наслідки, а потім про Володимира Останнього, Персію і географію. Отже, за підсумками зустрічі Лаврова з Чавушоглу в Анкарі. Чомусь багато колег та експертів вважали, що Лавров привіз чималу делегацію з військовими включно, щоб обговорювати турецькі пропозиції по розблокуванню українських портів для поновлення експорту українського зерна. Це зовсім не так. Головними питаннями були турецька СВО в Сирії і російська СВО в Україні та ситуація на Південному Кавказі. Стосовно зерна. РФ не збирається і не збиралася щось розблоковувати. Головна мета РФ – видавити Україну зі світових ринків зерна і замістити українське зерно російським. Бажано при цьому наголосити, що це Україна в усьому винна, що вони й роблять, як бачите. Ви ж самі, мовляв, замінували Одесу, а тепер скігліті? Ні? А ще знято з РФ санкції. Сам Великий Пуперс сказав 3.06.2022 дуже детально, погугліть. Ніяких варіантів для розблокування портів, крім припинення війни на Чорному морі, не існує в принципі, і цей варіант неможливий до нашої повної перемоги. Туреччина вже зараз активно скуповує через окупований Крим не тільки крадене кримське, але й крадене херсонське та запорізьке зерно. На фоні своїх публічних миротворчих зусиль. Схоже, що її це влаштовує. Ердоган взагалі веде свою гру, якщо хтось ще не помітив. Передивіться уважніше. Про це, до речі, вийде ролик на основному каналі «Нудний пенс». Що ще? Туреччина, скоріш за все, вчергове відмовила РФ в її домаганнях дозволити повернення до місць базування 4 ракетних кораблів ЧФ, які перебувають в Середземному морі. Ракетний фрегат «Адмірал Григорович», ракетний корвет Орєхово-Зуєво, ракетні підводні човни «Новоросійськ», «Краснодар» і на цьому спасибі. Висновок – треба швидко розвивати інфраструктуру зберігання зерна та його експорту по суходолу, що, до речі, і починає робитися. Відкриваю сайт і бачу. Україна пропонує побудувати 300 кілометрів широкої колії у Польщі для розширення експорту зерна. Голова Всеукраїнської аграрної ради Андрій Дикун під час зустрічі з представниками економічного комітету Сейму Литовської Республіки запропонував побудувати на території Польщі 300 кілометрів залізничних колій стандарту 1520 мм для прямих постачань зерна до литовського порту Клайпеда. Будівництво колій дозволить уникнути перевантаження вагонів з європейської колії на кордоні з Литвою та Україною. Наразі основна проблема перевезення залізницею до портів Клайпеди та інших європейських портів полягає в несинхронізованості широких українських залізничних колій та вузьких європейських. Але ж розбудова вузьких колій в Україні займе чимало часу, а питання експорту критичне. Тому Литва також пропонує просто розширити ділянку, що проходить через Польщу в Литву, і це буде спеціальна широка колія, яка дасть змогу не втрачати час і зусилля на перевантаження вагонів. Висновків 3. Нас підтримують, будівництво буде, це все надовго. Ну і про царів і географію, як обіцяв на початку. Серед певних кіл населення є поширена, але помилкова думка. Рішення, що приймаються урядами, завжди виважені, цинічні та далекоглядні, адже там не дурні та наївні люди сидять, їх же обрала більшість. Ця думка живуча, як цвіль під раковину, вона не получає масової свідомості, навіть не зважаючи на очевидне. Багато урядів різних держав ведуть себе то як діти, то як балабеси, то як діти балабесів з катастрофічними наслідками не тільки для держав, але й для самих себе. Важливі для всього людства рішення часто приймаються на основі ілюзій та самонавіювання. Ба більше, часто ці ілюзії, наприклад, думка, що у випадку нападу Росії Україна впаде за 2-3 дні, стають загальною думкою та експертною оцінкою усього просвітленого людства. Тим більше шокують результати перевірки на практиці. Володимир Путін заявив, що слідує стопами Петра І, збирає, себто повертає землі. Мовляв, доля така йому випала. Переклад справді непоганий, але він тримав в головні північну війну Петра.
А у Петра були й інші кампанії з іще більш цікавою історією. Наприклад, Персидський похід. Якщо глянути на цю мапу, вас може здивувати Росія на південь від Каспія. Аж там, де зараз Іран. Вона там справді була, але недовго. Це результат військової кампанії, що тривала у 1722-1723 роках. Для її проведення цар Петро зібрав велику коаліцію, в яку війшли низка ханств Північного Кавказу, вірмени та грузини, а також Гетьманщина. В сумі військо, що рушило на Персію, складало до 100 тисяч осіб, серед яких понад 10 тисяч були українцями. Офіційним приводом за доброю російською традицією була допомога персидському шаху. Мовляв, колишні васали шаха, повсталі лезгіни, під час зайняття міста Шемахи пограбували російських купців. Треба купців захистити та шаху допомогти повстанців на місце поставити. Реальність була значно прозаїчнішою. Петро мародерив. Шахська Персія знаходилася у стані громадянської війни. Сама столиця Шахта Істафан була в осаді повстанців, але рятувати шаха у Петра і в думках не було. В нього в думках було інше – окупувати частину Ірана, щоб мати доступ до торгівлі індійськими товарами. План був такий. Окуповується північний Іран, і через річку, що сполучає Індію з Каспієм, тече потік індійських товарів. Потім річками він доправляється в Європу і вуаля! Росія витісняє Англію з європейських ринків, бо має коротший та простіший шлях доставки. Паралельно планувалося посилити позиції імперії в регіоні та її вплив на християн Південного Кавказу. Ідеальний план. Згодні? Що могло піти не так? Та наче все пішло так. Персія, що тоді знаходилася у стані напіврозпаду, не могла чинити опір. Союзницькі війська хвацько погромили місцевих феодалів Прикаспійського регіону, після чого шах від безвиході погодився уступити ці землі Росії. Перемога! Чому ж зараз ці землі не в складі Росії? Географія. Безсердечна лярва. В ідеальному розрахунку Петра І була одна маленька хиба. Річки, що йшла з індійського субконтиненту та впадала б до Каспію, не існувало в природі. Коли Південний Каспій вже було захоплено, цей факт постав перед царем емпірично. Нема річки. Взагалі нема. От ще вчора була і раптом зникла з усіх літописів. Нагадаю, на дворі були не часи Городота, а 18 сторіччя, а Персія не Патагонія. Зайвий раз перевірити наявність річки було б хоч і непросто, але можливо. Але військова кампанія із збором 100-тисячного війська, хай і була абсолютно переможною на полі бою, була приречена на стратегічну поразку просто тому, що цар виходив з хибних уявлень про облаштування світу. Вже у 1735 році спадкоємці Петра повернули персам захоплені території і навіть заключили з ними союз для спільного протистояння туркам. Як результат, для тодішніх союзників Росії на Південному Кавказі, грузинів та вірмен, повернення мусульманського володарювання стало катастрофою. Дуже повчальна з усіх боків історія. Інколи війни починають просто через необізнану дурість, просто через неадекватне сприйняття дійсності. В такому випадку, незалежно від результатів на полі бою, стратегічно війна завершується нічим. Здобутки доводиться віддавати, а для тих, хто з дуру вирішив допомогти агресору, наступають важкі часи. Щось спільне у Путіна та Петра І і справді є. Але навряд чи це те, в чому Путін хоче бути на нього подібним. Слава Україні! Зробіть донат на перемогу, посилання в першому коменті. Зробіть репост, звісно, підпишіться, тиснувши червону пімпочку, щоб стала сіренькою. Потім дзвоника, виберіть усі нагадування, не вішайте носа, і буде нам перемога.